Альцентина. Я вважаю, що вважаю мирного неба, але мені все одно хочеться, щоб наступне свято, коли ми вже не сподіваємося на те, що закінчиться, і не бажаємо один одному мирного неба, а ми йому надіємо насправді, що ми вже згадуємо вичерпний, нарешті вичерпний список загиблих і даємо їм шану. Що ми нарешті не дякуємо тим, хто на передовій, не сподіваємося на їхні дані, а бачимо їх разом з їхніми родинами, разом з їхніми мамами, з дружинами, дітьми. І вони не сподіваються отримати того самого листа, а вони поряд з ними. Ця стіна буде вкінчена, вже не продовжиться. Тому я в цей день найменше, що ми можемо зробити, це подякувати. Але все ж змінити того, що трапилося, вже